Вітаю вас в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. У Миколаєві мешканці будинку на вулиці Океанівська, 1Б в Корабельному районі живуть поруч із нечистотами. Тиждень тому тут прорвало каналізацію. Ось такий струмок вже тиждень протікає перед вікнами людей. Вони скаржаться, через неприємний запах не можуть відкрити вікна, розповідає жителька будинку Вікторія Попова. Живу я тут на Океанівській 1Б. З мамою, з татом, з братом, з дочкою. Живемо в цьому всьому. Вікна не відчинити. Тхне. Звертались вже куди завгодно. Нуль реакції взагалі. Ніхто ніяк не діє. За тиждень під вікнами людей утворилось озеро із нечистот. Діти говорять, не можуть гратись біля будинку через сморід. Доводиться йти до сусіднього двору. Гуляти взагалі тут не хочеться. Дуже тут тхне. З друзями нормально не погуляєш, не посидиш. Доводиться виходити грати до сусіднього двору. Я живу тут на 5-му поверсі. Вікна ось сюди виходять. І вночі дуже тхне. Особливо, коли здіймається вітер. Дуже чутно і як вода біжить. Це дуже незручно. Генеральний директор Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Доденко говорить, цей колектор повинні замінити на новий. Ми зробили розрахунки, його можна навіть ще трохи зменшити, його можна прокласти 500 або 600 діаметром. І приблизно, а це тільки приблизно, тому що проєкту ще по цьому немає, роботи будуть біля 10 мільйонів гривень. Ми зараз робимо все можливе для того, щоб пропустити воду, для того, щоб замінити останню ділянку, на якій стався провал і відбулася закупорка каналізаційної мережі. Проте, коли саме розпочнуться роботи, Борис Доденко поки не каже. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора у Миколаєві на Нижній набережній розпочали роботу зі зняття асфальта за проєктом Агенції розвитку Миколаєва. Зняттям асфальту займається ФОП «Озайчук». Вартість – 164 тисячі гривень. Змиється асфальт. Знімається асфальт вручну за допомогою відбійного молотка. Потім це все вимітається, видувається, вимивається, вивозиться. В деяких місцях під асфальтом бруківка зіпсована чи взагалі відсутня. Хочуть, щоб була бруківка чисто. Але не вийде прибрати так, як хотілося б. Тому що тут розриття водоканал робив. В багатьох місцях немає бруківки. Робимо так, щоб можна було проїхати. Проїзд був хороший. Хочуть прибрати, щоб було чистенько. Директор Агенції розвитку Миколаєва Віталій Воронов розповів про подальшу роботу. Ми коли знімемо все, ми побачимо реальний стан і будемо розуміти, чи будемо знаходити цю саму бруківку нашу миколаївську, котрої дуже багато лежить під асфальтом на наших миколаївських дорогах, і будемо її сюди вже частково перекладати. Так? Чи можливо нову сучасну бруківку вкладати в тих місцях, де її немає. Тому, як тільки знімемо все, побачимо, в якому вона знаходиться реальному стані. Хочемо, звичайно, встигнути до Дня міста. Не знаю, чи вийде, чи ні. За проєктом Агенція розвитку Миколаєва хоче поновити вигляд старого міста. Чому увагу до цього простору? Він унікальний в нашому місті. Таких більше немає. Стіна заводу, вона є пам'яткою національного значення. Такий історичний простір в нашому місті, дуже крутий. Якщо ви звернули увагу, воно навіть амфітеатром таким природним розташовується. Тому я думаю, що в майбутньому тут можуть проводитися концерти, заходи, якісь арт-фестивалі, може бути якісь ще заходи. Щоб це місце було улюбленим. Воно і так зараз є улюбленим місцем миколаївців. Тут дуже часто проводять молодіжні заходи. І тому, якщо нам вдасться привести його до ладу, відновити цю бруківку вікову і зробити підсвічування стіни, то, я думаю, цей простір заграє іншими фарбами. Роботи триватимуть півтора тижні. Робітники знімуть 3000 квадратних метрів асфальтного покриття. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві тисячу безпритульних собак стерилізують представники міжнародної організації «Чотири лапи». Про це розказали вчора під час брифінгу у миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Два ловці, два ветеринари, адміністратор та доглядач за післяопераційними тваринами. У такому складі до Миколаєва приїхала організація «Чотири лапи Україна». Планують стерилізувати до 10 тварин всіх статей на день.
Ми приїхали для того, щоб показати місту гуманне вирішення проблеми. Ми хочемо допомогти. Ми приїхали з метою допомогти в регуляції чисельності. Це буде стерилізація, метод ВСВ, вилов, стерилізація і випуск на місце вилову. Я думаю, що кількість тварин стерилізованих буде збільшуватися з кожним роком. І, звичайно, дуже важливо, як сказала моя колега, важливо відповідати за тих, кого ми приручили. Планують також провести підрахунки кількості безпритульних тварин у місті. Почнеться він 8 серпня. В співпраці з волонтерськими організаціями, які знають місцезнаходження собак, ми будемо виїжджати, ми будемо відловлювати. У співпраці з волонтерськими організаціями, які знають, де знаходяться собаки, ми будемо виїжджати, відловлювати в мобільній клініці, а потім випускати. Всі собаки отримують вакцини від сказу, а також бірки на вухо. Блакитна бірка з номером, тобто кожна тварина буде ідентифікована. Після цього база даних буде передана на баланс міста. Поділитися досвідом боротьби з численністю безпритульних тварин приїхала Оксана Кошак, директор Львівського комунального підприємства «Лев». Там за 3 роки кількість зменшилась втричі. За останніми підрахунками Львів налічував 412 собак. 80% тварин прилаштовуються до родин. У Львові є таке гасло гарне «Львів дружній до тварин». Але основною місією роботи комунального підприємства є безпека мешканців і захист тварин. Ми ніколи не виділяємо і не ставимо безпеку наших людей вище за життя тварин. І, власне, ця гармонія створює цей баланс і цю доброзичливість, яка є між мешканцями і від мешканців до тварин. Оксана Кошак каже, треба робити все необхідне, аби вирішувати проблему гуманно. Я дуже сподіваюся і вірю, що місто Миколаїв обере гуманний шлях, цивілізований шлях. Він є нелегкий, тому що прийняти рішення, давайте усипемо всіх, це є легкий шлях. Олександр Сінкевич озвучив масштаби проблеми в Миколаєві. Вже просто в суспільстві вже точаться, як то кажуть, суперечки не між людьми та тваринами, а між людьми і людьми. Вже готові люди один одного кусати, вбивати і так далі, що ми бачили в місті Миколаїв. Тобто вже далі нікуди. Тобто далі може бути лише там якісь фізичні втручання або фізичні якісь розправи один з одним. Тобто ми цього не можемо, як влада міська, не можемо цього допустити. Організація «Чотири лапи» працюватиме в Миколаєві протягом місяця. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Історики, краєзнавці, чиновники від культури вирішували долю знайденої 17 липня під час розкопок на німецькому кладовищі могильної плити. Чи стане вона музейним експонатом, чи повернеться на своє місце, адже могила часів Першої світової війни, якій вона належить, ще збереглась. Ребята, когда проводили эксгумацию, плита лежала вот примерно на этом месте по диагонали к оградке. То есть было понятно, присыпано грунтом, то есть становится понятно, что скорее всего ее просто куда-то не дотащили, потому что ну, она лежала неровно, не прямо, не перпендикулярно забору. Она лежала вот, ну, вот как будто, знаете, шли-шли-шли люди, выронили ее и присыпали, чтобы потом вернуться, но, к сожалению, не вернулись. Вага чавунної плити 100 кілограмів. Поряд з місцем, де знайшли чавунну плиту, розташована і могила, до якої вона відноситься. Дізнались ми і хто похований в цій могилі. Ми подивилися на цей пам'ятник, дійсно сфотографували, виклали в на Фейсбук-сторінку, що була знайдена така плита, і активізувалися краєзнавці-любителі. От, наприклад, форум «Скамейка» одразу знайшов свою стару статтю, в якій розповідалося про цю могилу, хто тут похований. Вони розказали про цю ситуацію, про цю могилу з загиблими на есмінці «Безпокій» у берегів Румунії. Ще одна краєзнавець знайшла з літератури з прізвищами цих, прізвища цих людей і їх місце народження. І що саме цікаве, якщо мені не зараджує пам'ять, там взагалі не було миколаївців. І чому так сталося, що людей, які загинули у біля берегів Румунії, не лежали в миколаївських госпіталях, не родом з Миколаєва, були поховані на миколаївському кладовищі? Це дійсно дуже цікаве питання.
Тут поховані 4 кочегари, які загинули під час вибуху на есмінці «Безпокійний» 27 серпня 1916 року. Стан плити оцінили музейники та спеціалісти з металу. Плита чавунна рівномірно вкрита товстим шаром атмосферної ґрунтової корозії. Епітафія забруднена чорноземом, читається, але має суттєві корозійні ураження. На зворотній стороні є вкраплення каміння, ракушняка і вопняно-піщаної суміші. У зв'язку з цим можу прогнозувати подальше поступове збільшення корозійного шару за рахунок зменшення металевої основи. З часом в атмосферних умовах це приведе до повної втрати тексту епітафії, а пізніше і самої плити. Я смотрел цю доску. Ее, в принципе, можно сделать, но здесь, опять же, разные мнения. Я дивився цю дошку. Її, в принципі, можна зробити. Але тут знову ж різні думки. З одного боку, ми можемо зробити, замінити її на полімер. Зробити копію з полімеру. Але де гарантія, що її не розіб'ють? А з іншого боку, хотіла, щоб речі стояли справжні. Тоді ж доведеться все кладовище зняти і віддати в музей. Реставрацію дошки вирішили доручити краєзнавчому музею. А от повертати плиту на місце чи залишати в експозиції, думки учасників наради розділились. Залишити її в музеї безпечно, але ж могила є. Но сам принцип того, що ми можемо это снять с могилы для того, чтобы оно было в экспозиции, будь то частный, будь то государственный или какой, для меня, честно говоря, это тоже не очень является таким приемлемым. Сам принцип, що ми щось можемо зняти з могили для того, щоб це було в експозиції, хай приватні, хай державні чи будь-які інші, для мене, чесно кажучи, не є прийнятним варіантом. Тому свою точку зору я безумовно, я дуже хотів, щоб директор КП, на жаль, він пішов, сказав: "Так, я можу забезпечити безпеку. Так, на кладовищі буде красиво". Це взагалі така мрія перетворення кладовища на справжній некрополь. А ви розписуватись у власній неспроможності ми не можемо. Ну і розписуватися в повній немічності теж, безусловно, ми не можемо. Вирішили після реставрації плиту повернути на могилу. Поки триватиме реставрація, інженери шукатимуть способи закріпити її антивандально. Олена Міщенко, Олександр Пан і Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. Приємного вам дня!